3 пачки макаронів було, 1 пачка мука і 3 пачки отака от крупа пшенична. Наталія Ушакова показує, що входить до набору продуктів. Тут їх отримала безкоштовно. Це якби базовий склад, було попередньо ми якось отримували, що було там, скажімо, 2 пачки макаронів, але була там баночка фасолі, чи була баночка така невеличка консерви, м'ясні консерви. Один набір продуктів людина може отримати раз на місяць. Для цього просять заповнити електронну форму, розміщену в соціальних мережах організації. Більше 100 тисяч продуктових наборів роздали волонтери громадської організації «Територія Добра Поділля» з початку повномасштабної війни, розповідає волонтерка Елла Гетьманюк. Продукти для цих наборів купують як місцеві жителі, так і партнери громадської організації. Волонтерка говорить, хто може отримати допомогу. Ми вже і ВПО, і військовим допомагаємо, і дітям малозабезпеченим сім'ям, інвалідам допомагаємо, і сім'ям військових, а також ми їдемо на деокуповану територію. Одноразово в один день ми не можемо всім разом видати. Тобто ми по категоріям видаємо. Локація – це наша Франка 18, Тернопільська 30/1 і на Сичових стільців 6. Волонтерка Каріна Онуфрієва каже, люди приходять, тут перевіряють, хто зареєструвався. Google форма, людина її заповнює, реєструється, потім по списку зареєстровано тут на локації, ми видаємо продуктовий набір. Сьогодні видають продукти вимушеним переселенцям. Одна сім'я може отримати один набір. Пенсіонери отримують такий набір, не реєструвавшись. Елла Гетьманюк каже, в чому є потреба для формування наборів. Зараз шукаємо партнерів, щоб у нас була хімія, бо потребують, багато людей питають у нас. У нас є така локація, є акція така «Доброта». Люди стоять у нас по супермаркетах, от, запрошують допомогти, ось волонтери, і люди допомагають чим хто може. Елла Гетьманюк говорить, про час та місце видачі наборів повідомляють у соцмережі. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.